Мотай все и дальше. Прямо, бо не вийдеш. Хай прямо. Тут корни, блядь. Нормально вы найдете. Він так нырне повністю, блядь. А що за нерне? Зараз так теж тяжко на пік буде тягнути, блядь. Мало по... А, блядь, думаю, блядь. Ти виходиш на той острів і вліво рятує, блядь. Не вийде, блядь. Це ліве колесо, воно не витягне. Попробуй ще лівіше. Пробуй, може розгорнеш, б***ь.
Лево руль надо. Це право. Ти знаєш, що треба, не можу. Так назад. Стоп. Ні, то воно мішає. Воно мішає, воно мені бутує. Дверку не думав відкривати. Коли ж була вода? Ні. Буде. Ви можете затон спіляти, бо все одно потім прийдеться затон. Место будет тебе на память.